основних морських битв, що відбулася 21 жовтня 1805 року між британським та франко-іспанським флотом біля мису Трафальгар на Атлантичному узбережжі Іспанії під час війни Французької імперії та Третьої антифранцузької коаліції. З початку Великої Французької революції однією з основних супротивниць Франції була Великобританія. Тут не стільки переживали з приводу долі французького короля, скільки боялися торгового, промислового та колоніального посилення одвічної суперниці. Англійський уряд підтримував усі антифранцузькі коаліції, в першу чергу грошима, а також ведучи військові операції, переважно на морі. Ам'єнський мир, укладений двома країнами в березні 1802 року, тривав недовго. Обидві сторони не виконували своїх зобов'язань щодо виведення військ з окупованих територій. Крім того, англійці встигли переконатися в тому, що доступ на ринки Франції для них все ще залишався закритим. До влади в Лондоні знову прийшов затятий противник французів Вільям Піт-молодший. В результаті цього можна сказати, що причин та передумов до війни було чимало. Сама ж війна розпочалася в 1803 році, коли британський флот відновив блокаду французьких портів. Наполеон натомість зайняв Гановер, що належав англійському трону. Голландія та Іспанія також втрутилися у війну, виставивши свою армію та флот. Бонапарт наказав конфіскувати на всіх підвладних йому землях англійські товари та заарештувати англійців. Піт же наполегливо працював над створенням нової антифранцузької коаліції, до якої мало увійти Росія та Австрія. Французи ж створили військовий табір в Булоні на березі Ла-Маншу. Тут були зібрані відбірні та численні війська, названі Великою армією. Наполеон хвалився, що йому потрібні лише 3 туманних дні, щоб висадитися на береги Альбіону. Через це в Англії посилювалося занепокоєння, що поступово перетворювалося в справжню паніку. У цій ситуації для Англії розгром флоту противника мав першорядне значення. Для вирішення цього завдання був притягнутий видатний флотоводець Гораціо Нельсон. Він народився 29 вересня 1758 року в родині чиновника. У 20 років Нельсон прийняв командування одним з англійських фрегатів, ставши наймолодшим капітаном британського флоту. У наступне десятиліття він служив у Вест-Індії, беручи участь, зокрема, в акціях проти повстанців під час війни за незалежність в Америці. Коли в 1793 році розпочалася англо-французька війна, Нельсон був спрямований на Середземноморський флот і в наступні 12 років примножив свою славу, ставши національним героєм Англії. Спочатку він командував Агамемноном, проводячи бойові операції в районі Корсики. У 1794 році під час десантної операції проти Кальві Нельсон втратив праве око. Він призивався урядом щоразу, коли потрібні були рішучі дії. Нельсон не виконував наказів начальства, якщо вважав їх боязкими. Він завжди діяв зухвало та рішуче. Адмірал був улюбленцем матросів та широких мас англійців. До початку нової війни з Францією він уже був віце-адміралом, а незабаром став адміралом білого прапора. Флагманом його ескадри став корабель «Вікторі». Нельсон блокував французький флот, що базувався в Тулоні, але в січні французький адмірал Вільнюв, скориставшись штурмовою погодою, обдурив пильність англійців та вийшов в море. Нельсон вирішив, що Вільнюв повів свої кораблі на Близький Схід і попрямував до Олександрії. В цей час французькі суда, сильно пошарпані штормом, повернулися в Тулон. Знову почалася виснажлива блокада. Але ненадовго. Ескадра Вільнюва знову вийшла з Тулона. Англійці її змогли прогавити. І завдяки попутному вітру, проскочивши Гібралтар, рушили на захід через весь Атлантичний океан у Вест-Індію. Там вони мали чекати приходу іншої французької ескадри – з Преста. З'єднавшись вони разом із союзною іспанською ескадрою, повинні були попрямувати в Ла-Манш і прикрити переправу французьких сил через протоку. Нельсон намагався шукати французькі кораблі в Середземному морі. Потім, отримавши з Гібралтару відомості про те, що вони пішли в океан, адмірал вирішив йти слідом за французами, наздогнати їх у Вест-Індії і зірвати їх плани. Побачивши англійську ескадру, Вільнюв ніяк не чекав її появи. Він злякався, що в розпорядженні противника є значно більше кораблів, ніж у нього. І, не дочекавшись покладеного терміну, відправився назад до Європи. Нарешті, на початку вересня 1805 року, французькі кораблі були виявлені в іспанському Кадісі. Нельсону було доручено або заблокувати, або розбити в битві флот противника.
Англійці були впевнені в перевазі своїх екіпажів та артилерії. Готуючись до бою з Вільнювом, Нельсон найбільше боявся, що союзний франко-іспанський флот не вийде з Кадіса або ухилиться від бою з англійською ескадрою. Побоювання були марними. Вільнюв вже не міг не прийняти бою, так як Наполеон був обурений нерішучістю своїх адміралів і вимагав від них ефективних дій. Вільнюву був даний наказ взяти на півроку продовольства і попрямувати з Кадіса через Гібралтар в Середземне море, в Картахену. У союзників в Кадісі було 33 лінійних корабля, 18 французьких і 15 іспанських. Нельсон мав 27 кораблів. За кількістю знарядь перевага також була за французами та іспанцями. Вихід франко-іспанських кораблів з порту затягнувся майже на 2 дні. Англійці ретельно спостерігали за пересуванням противника і намагалися зробити так, щоб Вільнюв не зміг приховати після битви свій флот Кадісі. В результаті складного маневрування бойова зустріч двох ескадр сталася 21 жовтня 1805 року біля мису Трафальгар на південь від Кадіса і трохи на північ від Гібралтару. Вільнюв, усвідомлюючи, що його моряки підготовлені набагато гірше англійських, побачивши ескадру противника, повернув до Кадісу. Він хотів дати бій якомога ближче до цього порту, щоб в разі поразки сховатися в його гавані. Поворот союзної ескадри зайняв близько 2 годин. Через слабкий вітер і невмілі дії екіпажу кільватерний лад при повороті порушився. Нельсон відразу став наближуватися до супротивника. Французькі кораблі утворили щось на зразок півмісяця, на центральну частину якого рухався 2 колонами флот Нельсона. У колоні Колінгвуда було 15 кораблів. Вікторі під прапором Нельсона йшов на чолі 2-ї колони з 12 суден. В останні хвилини перед боєм адмірал наказав підняти сигнал. Англія очікує, що кожен виконає свій обов'язок. Врізаючись в стрій кораблів противника, судна англійців не встигали отримувати серйозних пошкоджень, але самі давали досить потужні, точні та швидкі залпи обома бортами. Вікторі взяв курс на корабель «Буцентавр», де знаходився Вільнюв. У перестрілці Нельсон був поранений, як потім виявилося смертельно, але не здавав командування до кінця бою. Близько 14-ї години корабель французького головнокомандувача опустив свій прапор. Повністю військові дії припинилися через 3 години. Франко-іспанський флот зазнав нищівної поразки. 11 кораблів сховалися в Кадісі, 18 були захоплені або знищені. Втрати англійців складали 2000 убитими і пораненими, а іспанців та французів – 7000 убитими, пораненими та полоненими. Цілого рацію Нельсона було поміщено в бочку з коньяком і доставлено до Лондона, де він був похований у соборі Святого Павла. Граціо Нельсон став національним героєм Великобританії. А про визначну перемогу британського флоту нам нагадує Трафальгарська площа у Лондоні. Наполеон продовжував вести бойові операції успішні на суші, але на морі ще довгий час панував британський незалежний флот. Із-за цієї неуспішної битви Наполеон відмовився від свого плану нападу на Великобританію. Натомість він почав війну проти 2 успішних сил Європи – Австрійської та Російської імперії. Трафальгарська битва стала частиною війни 3-ї антифранцузької коаліції і визначним протистоянням 19 століття.